Не кожна глина годиться для виготовлення іграшок, а ось така з народною назвою глей, покладів якої багато в селах Віньковецького району, саме те, що треба, каже вчителька Галина Бернацька. Вона з власної ініціативи вирішила вести гончарство у шкільному гуртку декоративно-ужиткового мистецтва і каже, у процесі виготовлення глиняних виробів багато ручної роботи. Серйозна робота, часом дивуєшся, які ті бідні гончарі були, що вони ногами, яка то важка праця була. Школярі ініціативу працювати з глиною сприйняли радо, переконує керівниця гуртка Галина Бернацька. А її колеги-педагоги схвалюють процес повернення до народних ремесел. Діти знайомляться своїми традиціями, діти намагаються їх відновити. В дорадянську пору, розповідає Галина Бернацька, глиняні іграшки посуд виготовляли чи не в кожній хаті Зінькова і ближніх сіл. Покладів глини в цій місцині достатньо, і селяни цим користалися. Директор Зіньківської школи Віктор Островський пам'ятає, як його бабуся виготовляла глиняні глечики і миски. Коли був час вже знищення горнів, в часи Хрущова, щоб більше люди працювали в колгоспах, щоб не було, як би сказати, приватного підприємництва. А майстриня з Тиранівки Хмельницького району Алла Покрищук працює з глиною більше для власного задоволення. Міська жителька перебралася для цього в село. Виготовляє глиняний посуд за трьома техніками. Чорні вироби випалені в тирсі. З печі, де температура 850 градусів, як дістають і кладуть у тліючу тирсу, де посуд довго коптиться. Різнокольоровий виходить після обпалення в заквасці. Для цього робиться певної консистенції кляр, в ньому і печеться посуд, після чого стає схожий на камінь. Третя техніка – варіння в молоці, від чого поверхня виробу вкривається візерунками і стає схожа на кераміку. Оце мені подобається в цій роботі всій. Це можливість дає нам творити. Алла Покрищук переконує, такі вироби мають свою позитивну енергетику, тож сподівається, що екологічно чисті глиняні іграшки і посуд увійдуть в сучасний побут. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Володимир Саприкін. Новини Поділля Центр.